Так, поки складують у нас піраміду. Діана, як успіхи з кільцем? Запала назад чи ні? Тому складуйте одну сторону. Перше питання. Синій, тут у нас зелений. Тобто тут має бути кубик білий, зелений. Білий, зелений. Тобто вони мають бути так, відповідно до цих сторін. Ви складуєте світло. Дивитися. Давайте спробуємо. Взагалі, щоб скласти цілий кубик, треба знати 5 форм. Ці 4 кутики нам треба скласти. Їх треба знайти. Їх треба знайти. Серединки у нас на місці. Тепер нам потрібно другий пояс скласти, тобто поставити оці кутики на своє місце. 4 кутики треба поставити на місце. Шукаємо ці кутики. Цей кутик є останній. Цей кутик треба. Ще раз. Потім ці 4 кутики поставилися. Але треба навчитися.